Добрий вечір. Вся інформаційна неділя. Наступні півгодини на каналі ICTV. Отже, у фактах «Україна і світ» 25 липня. І насамперед нова медаль для України на Олімпіаді в Токіо. Бронзову нагороду виборов наш фехтувальник Ігор Рейзлін. У поєдинку за третє місце 37-річний киянин здолав італійця Андреа Сантареллі із рахунком 15-12. Його перемога справді історична. Перша чоловіча індивідуальна нагорода зі шпажного фехтування в історії України. Напередодні першу українську нагороду в Токіо, теж бронзу, виборола дзюдоїстка Дар'я Білодід. А от наші стрільці Павло Коростельов та Олена Костевич зупинилися за крок від перемоги. У стрільбі з пістолета вони обоє посіли четверті місця. Попри неймовірно суворі заходи безпеки на Олімпійських іграх, у Токіо вже 132 людини заразилися коронавірусом саме на Олімпіаді. За останню добу в рамках змагань 10 нових випадків заражень. Серед хворих на ковід і учасники Олімпіади – це волонтери, організатори. Влада Токіо скасувала всі олімпійські заходи поза стадіонами, аби зменшити ризик поширення вірусу. Над стриманням коронавірусу активно працюють і в Європі. В Іспанії після зростання кількості нових випадків захворювання біля пунктів щеплення утворилися черги. Вже імунізована половина населення. А от президент Франції Еммануель Макрон відвідав центральний госпіталь Парижа і закликав громадян щепитися якомога швидше, оскільки залишаються невикористані дози препарату. Штам Дельта поширюється Україною. Напередодні три випадки зараження цим видом коронавірусу виявили у Львівській області. Двоє із хворих були у Великобританії, один – у Росії. Загалом в суботу в Україні зафіксовано майже 300 нових хворих, 12 пацієнтів померли. Найбільше нових недужих традиційно в Києві, в Одеській та Дніпропетровській областях. А от найбільше госпіталізованих хворих – на Херсонщині. У Міністерстві охорони здоров'я повідомляють, що там до медичних закладів потрапляє до 80% тих, у кого діагностували коронавірус. Далі ситуація на Сході. На передовій від початку доби 4 ворожих обстріли. Поранений український військовий. У стані середньої важкості з осколковими пораненнями його госпіталізували. Біля Нью-Йорка в Донецькій області окупанти били з мінометів, а в районі Новозванівки та Кримського – з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Зі стрілецької зброї українські позиції обстріляли біля Причепилівки. Втрат серед наших захисників немає. Спецоперація на Волині. Бурштинова. Силовики викрили три підпільні цехи з переробки каменю в Луцьку і Ковелі. Вилучили обладнання та бурштину на 1 мільйон гривень. Канал збуту обробленого каменю до Арабських Еміратів через Польщу організували волиняни і жителі Рівненщини. До незаконної діяльності причетні мінімум 10 людей. Правоохоронці провели обшуки за місцем їхнього проживання і в машинах, причетних до нелегального промислу. Вилучили майже 300 кілограмів бурштину, готові вироби з каміння, останки для обробки, зброю, гроші. Слідчі дії тривають, зловмисникам загрожує до 7 років тюрми з конфіскацією майна. Поки одні грабують свою ж країну, іноземці допомагають українцям будувати сучасне життя. Шведи знову під Полтавою. Одній з найбільших територіальних громад Полтавщини пощастило здружитися зі шведами. Їм так сподобалась місцина, що вони взялися фінансово підтримати зведення сучасного центру надання адмінпослуг в ОТГ. Полтавчанам слід було виділити землю і дати згоду. Так у Нових Санжарах, печально прославлених на зорі коронавірусу, з'явився сучасний центр «Дія». З Нових Санжар Ірина Шліпніна. Кам'яна брила з портретом гетьмана Івана Мазепи – це окраса селища Нові Санжари, де 3 століття тому гетьман укладав українсько-шведський договір про співпрацю проти Московії. І хоч в Полтавській битві Мазепа і Карл XII програли Петру I, шведи своїх союзників не забувають. Бо в 21 столітті Нові Санжари стали першим селищем в Україні, якому Швеція побудувала ЦНАП – Центр з надання адміністративних послуг. 220 тисяч євро. Такі гроші дала Європа на побудову з нуля будівлі. Оскільки в Новосанжарську ОТГ входять одразу 47 сіл, цей ЦНАП обслуговує 22 тисячі людей. Конструкція і дизайн – розробка шведського архітектурного бюро. Шведи все обладнали меблями, закупили оргтехніку і програмне забезпечення. Очільник місцевої ОТГ Геннадій Супрун називає це джекпотом. Так, мабуть, лотерею виграли шанс свій. Їм подобалось наше селище, у нас Нові Санжари – курортне містечко. Інші громади нам завидують, що у нас є таке
приміщення, а їм доводиться за власний кошт проводити деяку реконструкцію. Центр енергоефективний. Шведи встановили теплові насоси, утеплили стіни. Тут є умови для людей з обмеженими можливостями, дитяча кімната та сповивальний столик. Така будівля – справжня розкіш для села. До її відкриття місцеві школярі навіть виставку зробили. ЦНАП – моєї мрії. Аби влаштуватися сюди працювати адміністратором, потрібно було пройти конкурс і здати іспити. Залишились краще з краще. На кожне місце по 3-4 чоловіка, як мінімум, претендували. Серед тих, хто пройшов конкурс – колишні банківські працівники та працівники сільради. Тепер, після навчання у шведів, 11 адміністраторів обслуговують культурно, в порядку електронної черги та з кондиціонером. Ми звикли до кабінетів, до кабінетної системи. А тут все світле, просторе. Крім того, кажуть адміністратори, тут престижно працювати. Працювати взагалі престижно. А чого ні? Хороша організація, стабільно. Весь соцпакет, все платять. Зарплата нормальна у вас? Нормальна. Яка? Не скажу. Чотольна. Для тих селян, які живуть за 20-30 кілометрів від Нових Санжар, зробили два віддалені територіальні підрозділи. Найчастіше селяни звертаються за оформленням землі. В основному це люди похилого віку. Вони переймаються питанням, що якщо я не зроблю реєстрацію, мою землю хтось кудись діне. Микола Андрійович радіє, що вже за пару годин отримає документи і спатиме спокійно. Зранку замовив, на вечір вже готовий. А от похвалитися новими ФОПами в тутешніх краях важкувато. За сьогодні 3 ФОПи відкрились і 3 ФОПи закрились. Для мене 3 відкрити і 3 закрити – то це достатньо. Вчора відкрився ФОП у нашій ЙТГ. Торгівля. Всі торгівлі. На одній салон краси, одні торгівля. Красиві і з грошима. Красиві із грошима або старенькі та бідні – усі тепер рівні у отриманні документів. І якщо, як кажуть в народі, середовище формує свідомість, то цей ЦНАП може бути чудовим початком для подальшого становлення ОТГ. З Полтавщини Ірина Шлепіна, Дмитро Кобзар, Факти, ICTV. Зелене середовище далі у фактах. Дати газону свободу, не стригти коротко і дозволити різнотрав'я. Активісти-урбаністи вимагають змінити правила скошування і догляду за травою. Переконують, трава що вища і різноманітніша, то користі від неї місту, особливо в спеку, значно більше. Прихильники здорової міськової трави провели експеримент. Засіяли газон конюшиною, ромашкою, люпином. В результаті сюди злетілися потрібні комахи, та й температура від такого газону суттєво впала. До речі, світова столиця бездоганного газону Британія теж починає відмовлятися від трави в стилі Уімблдон. Її природність поступово перемагає рукотворний і вистрижений під лінійку газон. Газони в місті – це чудово, але коли вони не лише викошені, а й зелені. А з цим уже проблеми, і, як виявилося, не лише в столиці. Газони, якщо вони не спортивні чи не декоративні, викошують у середньому до 5 сантиметрів, як книжка пише, а точніше документ. А таких 2 – для столиці, рішення Київської міської ради, для всієї України, правила утримання зелених насаджень у населених пунктах України. Висота скошування травостою на партерних газонах – 2-4 сантиметри. Звичайних і лучних – 3-5 сантиметри. У посушливий період висоту скошування дещо збільшують. Та на палючому сонці трава вигорає, особливо біда цього літа. Тож варто змінити правила, вважають експерти. Рослина втрачає сили свої під час стрижки. Її треба відновлюватися. Можливо, звичайно, ці правила поведінки з газоном треба міняти. Десь щось додати, якийсь пункт стосовно частоти цих поливів, десь додати пункт стосовно додавання різних удобрюючих речовин. Літом цей полив, на мою думку, він має бути постійним. У Львові це теж проблема, і тут активісти налаштовані міняти правила, адже газони для міста дуже важливі. Різниця нагрівання асфальту і газону сягає навіть 11 градусів. Тож більше газонів – менша задуха. Громадські активісти висадили експериментальну ділянку. Тут на газоні і льон, і люпин, і мак та ромашка. І висоту не так жорстко контролюють. Немає нічого поганого в тому, що він є вищий за 5 або за 10 сантиметрів. В той же час ми бачимо, що такі газони є надзвичайно привабливими для комах-запилювачів. І в контексті погіршення ситуації з біорізноманіттям це дуже позитивний кейс, який можна було б в подальшому масштабувати.
А це вже Дніпро – одне з найбільш загазованих міст, де зелень особливо цінна. І тут уже зацвіли перші галявини так званого мавританського газону. Ними засадили 5 найбільших міських парків. Ідея протестувати ці газони виникла випадково, коли під час локдауну в парках зовсім не косили галявини. Тоді на них і почали рости природні польові квіти і трави. А мавританський газон – це якраз ніщо інше, як суміш десятків та навіть сотень таких рослин. Ці суміші є різні. Вони підбиралися кожна для своєї локації. Тобто є суміші для сонця, є для тіні. Які би не були суміші, вони не вимагають особливого догляду, там дуже рідко полив. А деякі галявини навіть почали приваблювати червонокнижних комах і тварин, яких не бачили на території міста вже десятки років. Мавританські газони винайшли іспанські маври. Це було ще в 7-му сторіччі. Саме в них цю ідею підгледіли інші європейці. Цікаво, що окрім краси та відносної самостійності, ці рослини виконують і надважливу екологічну місію, а саме оберігають наші з вами легені. Що стосується мавританського газону, він різнорівневий, він постійно змінюється за висотою і тому дозволяє зменшувати знесення пилу, здування пилу з поверхні і вдихання людьми. Та нові висотки у містах, щоправда, будують все одно швидше, аніж висаджують нові газони чи дерева. Тому і спека із року в рік видається пекельною. Оксана Михайлова, Мирослав Прокопюк та Єгор Ромахло. Факти ICTV. Природні охолоджувачі Києва – озера. В столиці маленьких та великих озер – 24. На озері Тельбінс, скажімо, розквітли лілії, власноруч висаджені небайдужою киянкою. А от на озері Міністерка, одному з найулюбленіших місць відпочинку, замість лілій – купи сміття, що залишають по собі кияни байдужі, які навіть підходи до озера використовують за сміттєвий полігон. Про такі різні київські озера – наш недільний репортаж. Червоні, жовті, рожеві. Озеро Тельбін потопає в кольорових водяних ліліях. Усю цю красу посадили небайдужі кияни і опікуються ними вже не перший рік. Усе почалося з експерименту. Прикрасити рідну водойму вирішила Наталя. Математик за освітою і романтик у душі. Перші два роки психологічно було дуже тяжко. Устоять. Когда приходишь, у тебя так все листы лёской, например, сняты с нового куста. Или ты только-только этот куст, вот ты только вот он первый цветок у тебя появился. Кто-то проезжает на катамаране и делает опа. Прісноводне озеро Тельбінь на київських Березняках – одне з найбільших озер міста. Нині тут понад 25 кущів водяних лілій, квітів, русалок. Досить посадити одну, і водойма перетвориться на справжнє диво. Цвітуть лілії з травня до вересня, іноді й до перших заморозків. Квітки розкриваються на світанку і закриваються ввечері. Для Наталі вони як діти. Кожну знає по імені. Ось це, наприклад, Black Prince, чорна принцеса, мій улюблений сорт. Ось це, наприклад, Джудомочик. Вот там сорт называется Orange Paris Sunset. Это Колорадо. То есть они каждый со своим характером, со своим запахом, цветом. Як же їх не любити? Нині Наталю консультує агроном Віталій Ютаєв. Кияни теж полюбили квіти. Милуються, фотографують, а ті, хто зриває, радіють недовго. Водяні лілії живуть у вазі не більше 15 хвилин. На жаль, така краса на озері – скоріше виняток, ніж правило. А це озеро Міністерка неподалік Оболоні. І тут не те, що лілій. Тут хоча б смітник поставили. Люди там, де відпочивають, там і кидають усе прямо на землю. Тільки-но виходиш з води і під ногами – звалище. Озеро – одне з найпопулярніших у Києві. Славиться чистою і теплою водою. Сюди приїжджають навіть іноземці. Наше сміття їх уже не дивує. Я так розумію, усі ви, українці, такі. Ви всюди смітите. Усі українці? Чому ви так думаєте? Я думаю, це якась ваша традиція, менталітет. Тут жодної урни, туалету чи кабінок для перевдягання. Рятувальників теж не видно. Люди призвичаїлись. Ну, так ми, по-перше, ми ненадовго. Передягаємось, то приїхали вже в купальник. Від озера й справді краще не відходити. Через кожні кілька десятків метрів – сміття. Ну, от що не бачити, валяється. Тут куди не повернеш, там бросили. От. А нема куди бросати, понімаєте? А нести там далеко.
Однак відсутність сміттєвих урн – не привід залишати за собою купу непотребу. Виходить, принести повні пакунки з їжею – є сила. А забрати порожні – вже ні. Вон, тільки що проходили, вон там, возле путей цих, там гора ціла. Учитывая наших людей, скоріше штрафи поміняють, ніж просто наличие мусорників. У Києві загалом 24 озера. Чи не кожне, ми самі ж захаращуємо. Така ж ситуація із річками України. Дніпро швидко мліє через кліматичні зміни. Цьогоріч на 5 пляжах столиці виявили кишкову паличку. Якщо так триватиме і далі, усі водойми перетворяться на звалище. І звинувачувати в цьому ми можемо лише самих себе. Катерина Рудешко, Ростислав Чомко, Факти, ICTV. Українські озера, гори, моря, архітектура, кухня і привітність привабили арабських туристів. Цього року відпочивальників з Еміратів, Саудівської Аравії чи Катару помітно збільшилось в кожному курортному куточку України. В Карпатах, Львові, Одесі, в Києві. Закрита Європа, ковідні обмеження та відкриття нових авіарейсів з Близького Сходу відредагували туристичні потоки по всьому світу. І так неочікувано приїхав до нас арабський турист. Подобається їм у нас усе. Ціни, погода, кухня, природа. Тож, схоже, і після карантину український напрямок вони не забудуть. Зі Львова наш наступний репортаж. Арабська мова та жінки в хіджабах цього літа стали звичним явищем для Львова. Місто приймає рекордну кількість туристів Саудівської Аравії. Менш як за місяць понад 1500. Експерти кажуть, це джекпот для туристичної галузі, яка відновлюється після року карантинних обмежень. Абдулла з двома синами та дружиною приїхав до Львова вперше. Каже, йому тут подобається абсолютно все, а особливо погода. Тут все прекрасно для відпочинку, для моєї сім'ї. Все добре. Приємна погода, іноді дощ, іноді сонце, смачна їжа, все добре. А ще гостей зі Сходу приваблює природа, гори та архітектура. Ми відвідали деякі музеї, катедри, деякі історичні місця. Ніколи тут не був, я люблю подорожувати. Я читав про цю країну. Найважливіше для мене – це погода. Я дуже задоволений, дуже гарна атмосфера, гарні парки, дуже добрі ресторани. Відсутність візового режиму та відкриття нових авіамаршрутів підвищили інтерес арабських туристів до України. Пряме сполучення із саудівською столицею Ріядом тепер мають Київ та Львів, на черзі Одеса. Вже від наступного тижня вони планують збільшувати 3 рейси напрямки на Ріад. Але що добре, вони дуже професійно мають таку ідею, що вони в Ріаді збирають як транзитом з 6 міст Саудівської Аравії інших пасажирів. На одному рейсі близько 150 туристів саудівські мандрівники витрачають більше за європейських у день від 200 доларів. Тому вони такі бажані в багатьох країнах світу. Тим часом у Львові готелі оперативно підлаштовуються, перекладають меню в ресторанах, вводять нові сертифіковані халяльні страви. Ми відкрили нову вакансію консьєржа-перекладача, який буде нам допомагати в порозумінні з такими гостями, так як не всі спілкуються англійською. Крім того, ми організували, отримали декілька вже сертифікатів для халярних продуктів. І от сьогодні-завтра отримаємо ще один сертифікат на м'ясо. І попри те, що саудівці витрачають багато, наживатися на арабських гостях не вдасться. Вони знають ціну грошам. Рахують кожен чек, передивляються, питають, що, де, саме, як. Навіть і не скажу, щоб хтось лишав чоловік. Єдине, що вони так їдять трохи брудно. А так вони дуже скромні. Із магазинів обирають переважно люксові, а в невеличких сувенірних крамничках можуть ще й поторгуватися. Вони такі трошки перебірливі, вони купують, більше оглядають, ніж купують. Там вони звикли до чогось інакше, не знаю, дуже торгуються. Приїжджають такі мандрівники переважно на тиждень-два. Вони люблять тихий сімейний відпочинок, прогулянки, екскурсії, парки розваг для дітей, виїзди на природу. Особливо їм до вподоби курортний Буковель. І хоч там нині не сезон, знайти вільний номер у готелі чи котеджі непросто. Вказівники, вивіски, меню в українських Карпатах уже арабською. Мені подобається шопінг тут. Погода прекрасна, дощ, холод – це все подобається мені, тому що в моїй країні дуже спекотно. Можливо, я повернуся сюди наступного року.
Лише з початку літа в Україну прибуло майже 30 тисяч мандрівників з країн Перської затоки. Ще стільки ж очікують до кінця сезону. Саудівці вже встигли залишити в нашій країні близько 25 мільйонів гривень. Наступного року, безумовно, Україні треба робити промоцію в цій країні, в Аравії Саудівській, в інших країнах Перської затоки, тому що, знову ж таки, стала непотрібна їм віза. Є шанси на те, що така ж кількість туристів з Саудівської Аравії, вони повернуться до нас, а може буде й більше. Від рівня сервісу та гостинності українців залежатиме, яку репутацію матиме країна серед арабських туристів та чи захочуть вони повернутися наступного року. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Улюк, «Факти», ICTV. Сплануйте свій наступний вікенд на Полтавщину. Поїдьте туди по історію, роздуми, пізнання. Цей край унікальний, з ним пов'язана чимала доба історії – гетьманства, козацтва, піднесення і зрад. Одна з них – про родину начебто друга Івана Мазепи – Василя Кочубея, тісно пов'язана з Полтавою і Диканькою. Там унікальні експонати з історії козацтва, вам розкажуть про термін «Кочубеївщина», ви побуваєте в потаємних місцях, які відкриють вам багато незвіданого про Україну. Настійливо рекомендує таку подорож Олена Астахова. Музейник Олександр Братський розгортає довгий сувій. Це тільки чоловіча частина роду Кочубеїв. Більше 200 чоловік описано. Це родовід Кочубеїв, які відіграли дивну роль в історії України. Навіть є термін «Кочубеївщина», який став відомим завдяки українському мовознавцю і публіцисту Юрію Шевельову. В значенні зради, але зради не просто, а заради якоїсь кон'юнктури, вигоди. Ця історія починається з Андрія Кочубея. Є версія, що це кримський татарин, який оселився, прийняв християнство. Найвідомішим став його онук Василь. Спочатку він служив гетьману від Дорошенку, але підозрюють, він зрадив його, втративши важливі документи. До Петра Дорошенка він більше не повернувся, а перебрався до його ворога, лівобережного українського гетьмана Івана Самойловича. Там Василь Кочубей знайомиться з Іваном Мазепою. Разом вони вирішують повалити гетьмана Самойловича. Наступні вибори виграє Мазепа. Кочубей, який теж мріяв про булаву, скорився обставинам, але не забув. Почались доноси цареві Петру, і останньою краплею стали кохання дочки Кочубея Мотрі до Мазепи. Підписантів доносу цар віддав під тортури. На другому пункті з того доносу вони зреклись всього, що написали на Мазепу, чим, власне, і підписали собі смертний вирок. Кочубея стратили в Борщагівці на Вінниччині. Спеціально для фактів Полтавський краєзнавчий музей відкриває унікальний експонат. Василя Кочубея стратили у цій сорочці, дивом збережені до наших днів. Ви можете побачити і залишки крові. Чому вони такі бліді? Тому що в 60-х роках 19 століття попаддя випрала її. Після Полтавської битви Кочубей стає для Петра не зрадником, а героєм. Цар повертає всі маєтки дружині і дітям страченого. Доля вже цього героя склалася абсолютно щасливо, тому що він уже знаходився під патронатом імперії. Вже онук Кочубея Павло зводить після смерті дружини Свято-Троїцьку церкву у стилі мазепинського бароку в Диканці. Сам будувати кам'яні стіни не вмів, то він подавав цеглу будівельникам. У підземеллі під церквою утаємничене і непограбоване поховання подружжя. Син Павла Віктор виявився здібним учнем і зробив блискучу кар'єру, ставши другом і міністром Олександра І. Про нього історики писали, що він отличався острим умом і малоросійською уклончивостю. Займався економікою імперії, хлібними запасами, бував за кордоном, переймав досвід і випробовував у маєтку в Диканці. І, звичайно ж, побудував пишний палац завдовжки півкілометра з понад 100 кімнатами. Від палацу не залишилося нічогісінько. Спалений був у 1919 році під час громадянської війни. Хто палив, чому палив, можна не питати. Горіло майже 2 тижні. Залишилися кам'яні руїни, які достояли до 1943-го. Зберіглась хіба арка, зведена до приїзду царя Олександра. Ось ці пошкоджені вогнем фігурки з палацу нині у Полтавському художньому музеї. Дочка Віктора Кочубея Наталя стала, до речі, прообразом Тетяни Ларіної з Євгенія Онєгіна. Рік переслідували сухоти, тож довго вони не жили. Під цією Миколаївською церквою пограбована усипальниця. В 1965 році це було санкціоноване державою пограбування цієї усипальниці, але вже міліцією. 1917-го після лютневої революції Кочубеї емігрували. Поки палац стояв непограбований, до нього навідались музейники. Був знятий портрет страченого Василя Леонтійовича Кочубея.
І за цим портретом знаходилися дверцята. Дверцята, за якими фактично знаходилися східці, де рівненько на стелажах були розкладені близько 10 тисяч кочубеївського архіву, документів кочубеївського архіву. Архів зник під час війни. Одяг страченого Кочубея, унікальні експонати і рідкісні картини спочатку переїхали до Полтави, до наших днів дожило мало. Олександр Братський нині зрідка листується з нащадком Кочубеїв швейцарським банкіром Алексом і сподівається укласти повне походження цього неоднозначного роду. Олена Астахова, Володимир Коваленко, «Факти ICTV». Ось такою була ця інформаційна неділя. Я вам бажаю приємних її залишків і доброго, вдалого початку наступного тижня. На все добре.